Знайомтесь, це кіт Кефір. Вага 4,8 кілограма, порода британець. Вік 2 роки. На перший погляд – норовливий і непривітний. Насправді – милий, проте, звісно ж, з характером. Котик з'явився в нашій родині в 19-му році. Це був подарок одногрупниці моєї дочки. Котик приїхав до нас з Хмельницького. Ось, і ми вирішили, він був малесеньким кошенятком, дуже білого кольору. І такими голубими оченятами. І ми вирішили його назвати Кефіром. Тепер, коли її донька за кордоном, супутником у подорожах став Кефір. Спочатку я думала, що він не любить, як будь-яка тваринка, буде боятися подорожувати. Але коли перший раз ми приїхали, наприклад, з походу, ми побачили в хаті дуже безлад. Він там порозкидався, вази нам побив. І ми зрозуміли, що треба його брати з собою. Власниця Кефіра каже, поїздки у транспорті коту до вподоби, а до походів у гори вже звик. Ми переважно подорожуємо по Карпатах, тому він зі мною ходив походи, він побував вже на кількох вершинах. 1 січня ми робили сходження на Говерлу ось з котиком. Також ми вже були на Петросі, на Малому Горгані, на Шешулі, Купиці. Ну, він вже був на кількох вершинах. Жінка каже, Кефір став повноцінним членом родини і мандрів без нього Ореста уже не уявляє. Я стараюся своїх речей менше взяти, але обов'язково, щоб взяти його. Для того, щоб ходити з котом у походи, придбала спеціальний рюкзак. Для тваринки тут є така шторка, щоб тваринка могла собі дивитися. І також є, також всередині є, щоб припинати в випадку чого. Для походів у гори коту не потрібно багато речей, розповідає Ореста. У рюкзак завжди кладе вдосталь корму. Кефір полюбляє лише певний його різновид. І обов'язково похідний лоток. От лоточок його і обов'язково дві мисочки. Я теж кладу в цей свій рюкзачок, так як мені зручніше. Раніше, розповідає Ореста, подорожували удвох із донечкою. Країни, які відвідали, позначали на карті. Серцями – місця, де тільки планують побувати. Ореста живе майбутніми подорожами. І вони з котом уже мають наполеонівські плани на літо – політати разом на параплані. Мріють і про поїздки за кордон. Адже їх уже чекають у Парижі, де живе донька Орести. Як тільки відкриють кордони, то ми плануємо перше закордонна країна – це буде Франція. Ми поїдемо до нашої Томочки. Правда, Кірко?